Замок Паланок є родзинкою міста Мукачева. Безліч туристів щороку з'їжджаються для того, щоб насолодитись його величністю та оглянути стіни фортеці. Вже декілька місяців з початку військового стану в Україні Мукачевський замок Паланок був зачинений задля безпеки жителів. 2 травня було вирішено відновити його роботу. Довгий період, починаючи з початку військового стану, ми зачинилися в зв'язку з безпекою, а зараз вже починаємо потрошки відновлювати роботу. Сьогодні саме 2 травня відкрився музей, відкрилися всі експозиційні кімнати, тож очікуємо на відвідувачів, очікуємо, що ми і надалі будемо працювати в звичайному режимі. Зараз у нас графік роботи – це з 9 по 18 годину щодня, тому запрошуємо всіх туристів. Зараз мукачівці та гості міста мають чудову нагоду відвідати музей і краще ознайомитись з його історією. Очікуємо, що зараз хороша погода, людям потрібно трошки розвіятися, щось подивитися, ознайомитися з історією саме міста, тому очікуємо на людей. Наразі в замку нових експонатів немає. На даний момент все залишилося, все, що було, тобто всі експозиційні кімнати, які були, вони працюють. Щось нове поки що не буде. Звичайно, ми з року в рік завжди щось відкривали, якісь нові експозиції, якісь нові тунелі, нові якісь зали, експозиції, виставки. І надалі будемо планувати, надалі будемо робити це, але це буде трошки згодом. Також задля контролю безпеки на території замків встановлять металодетектор. Звичайно, ми дивимося на людей, також ми замовляємо зараз детектор, саме металодетектор, щоб розуміти, що хто прийшов. Стараємося забезпечити безпеку людей. Своїми враженнями вже поділились перші відвідувачі. Я можу сказати, що я тут вже була і минулого року, тобто, в принципі, вже ознайомилась, але, напевно, найбільше, як вони теоретично розказували про ті якісь оборонні механізми, які тут присутні, і розказували про те, що вони, в принципі, не всі використовувалися так, чисто в теорії, але, в принципі, для мене це найцікавіше було. Чудовий замок в гарному стані, з гарними вежами, з гарними стінами, по українським міркам. Досить круто. І раді, що ми відкрились після кількох місяців.